Тема мініатюрних комп'ютерів дуже обширна, і знайти найкращу пропозицію серед сотень варіантів практично неможливо. Адже в кожного свої завдання, свій бюджет, під який він шукає комп'ютер. Це вже третє відео про міні-ПК на моєму каналі, та я не збираюсь зупинятись. Якщо вам, як і мені, цікава тема мініатюрних комп'ютерів, то, будь ласка, напишіть про це у коментарях. Мені приємно бачити вашу підтримку, і я буду радий будь-якій активності. Будь це лайк, дизлайк, коментар та підписка. До речі, мій канал подолав позначку у 1000 підписників. Я дуже вам вдячний і радий, що мій контент вам відгукнувся. Привіт! Я продовжую пошуки ідеального міні-ПК. Компактного, потужного та за адекватну ціну. Минулого разу я показував вам варіант готового міні-ПК з Аліекспресу на базі Ryzen 5 5600H. І відверто кажучи, він був дуже бадьорим. Я та багато хто у коментарях писав, що були вражені, на що здатен цей малюк. Але я пішов далі і зрозумів, що нам потрібно щось більш цікаве. Міні-ПК на новій платформі, а саме на AM5. Раніше я думав, що вони надто дорогі і не вартують цього. Але я так думав, бо розглядав варіанти на Ryzen 7-го покоління. І ціни на такі готові міні-ПК стартують від 14 тисяч гривень за порожній варіант, без SSD та ОЗП. Але пізніше я наткнувся на 6-те покоління Ryzenів. Варіантів було усього два. Ryzen 6600H або 6800H. І здавалося, що тут думати? Бери найпотужніший варіант і все. І чесно кажучи, я так і зробив. Різниця в ціні є, вона 1,5-2 тисячі гривень, але переплата того варта. Тему процесорів ми торкнемось пізніше. Отже, я замовив цього малюка і він зараз у мене в руках. Це міні-ПК від Gen Machine на базі Ryzen 6800H. І чесно кажучи, він дуже крутий. Почнемо з комплекту та дизайну. У комплекті ми маємо сам міні-ПК, підставку, кабель живлення та болтики з ніжками. Оскільки я купував голу версію міні-ПК без SSD та ОЗП, китайці не закріпили кришку, щоб можна було легко достатися до комплектуючих. А що можна сказати про дизайн? Мені насправді він дуже подобається, і він кращий за той міні-ПК на базі Ryzen 5 5600H. Цей міні-ПК має підсвітку і виглядає стильніше, але це справа смаку. Щодо портів, то з одного боку тут два USB 3.2, один Type-C, тобто USB 4.0, і аудіовихід. З іншого два LAN-порти, DisplayPort, HDMI і два USB 2.0. І що дуже тішить, живлення цього міні-ПК йде через Type-C порт. Перейдемо до характеристик. Почнемо з процесора. Як я і говорив, це Ryzen 7 6800H. Тобто це вже Zen 3 Plus, 8 ядер, 16 потоків, і він має частоту 4,7 ГГц. І найголовніше тут це графіка Radeon 6800M. І вона тут на базі RDNA 2. Що про неї можу сказати? Це не просто трохи швидше за Vega, яка стояла у Ryzen 5600H, це вже інше покоління. Вона підтримує усі сучасні технології. AV1, апаратне декодування, та і у ігри можна пограти. Якщо брати Ryzen 6600H, який я теж розглядав, то там така ж сама архітектура, але 6 ядер та 12 потоків. Але це не головне. Головне, що там трохи слабша графіка. Там стоїть Radeon 660M. Вона не те, щоб сильно слабша, але вона слабкіша. Ключовим у моєму виборі були не ядропотоки, а сама встроєна графіка. Чим вона краща, тим ліпше. 7-е покоління Ryzenів теж топ, але там інші ціни, і тому ми не будемо його розглядати. Хтось спитає, чому б не взяти міні-ПК на базі інженерного процесора? Ціна приємніша, але потужність приблизно та ж сама. Я з вами повністю згоден, але коли я замовляв цей міні-ПК, то у китайця міні-ПК на базі інженерників закінчились. З попереднього відео стало зрозуміло, що інженерники мають право на існування. І якщо ви хочете зекономити, то можете замовляти на інженернику. З процесором розібрались, а що по ОЗП та SSD? Одну ж ту саму помилку я двічі робити не став і замовив порожній міні-ПК. Обійшлась ця тушка мені у 10 тисяч гривень. Нам потрібно мати повноцінний двохканал, тому ми беремо дві планки по 8 ГБ пам'яті або більше. В ідеалі мати 32 ГБ пам'яті, якщо ми хочемо на ньому працювати. Звісно, ми беремо ноутбучну пам'ять, а не звичайну.
У моєму випадку я взяв 16 ГБ двома планками від компанії Samsung. Я взяв в BV варіанті і обійшлась вона мені у 1200 гривень. Ця пам'ять працює на частоті 4800 МГц. Пошукати також можна на Алі, але не думаю, що ви щось знайдете. Далі нам потрібен SSD формату M2, але не SATA, а NVMe. Це дуже важливо. І тут уже як кому хочеться. Можна взяти 256 ГБ або 2-4 ТБ. Якщо ви хочете працювати на цьому ПК і берете його надовго, то економити на виробнику не потрібно. Але в моєму випадку в мене був китайський ноунейм від Volram на 256 ГБ, і його я і вирішив ставити. Приблизно його ціна десь 700-800 гривень в Україні. У підсумку цей міні-ПК став мені у 12 тисяч гривень. Гарна ціна за такі характеристики. Усі посилання на комплектуючі будуть у описі до цього відео. І якщо ви хочете зекономити, то користуйтесь купонами Алі. Якщо замовляти усе на Алі, то можна заощадити близько 1500 гривень. Як на мене, це дуже гарно. Давайте розберемо цей мінік, подивимося, що у нього всередині, поставимо комплектуючі та запустимо його. З цікавого тут тільки те, що наявні два NVMe слоти. Ставимо дві планки ОЗП і SSD та повністю закриваємо мінік. Почнемо з того, як система розпізнає комплектуючі, потім продовжимо синтетикою і далі ігри. У CPU Z процесор розпізнається правильно. Якщо цікаво, ставте на паузу. Оперативна пам'ять теж коректно розпізнається. 16 ГБ двома планками по 8 від компанії Samsung. Тут все чудово. У тесті бенчмарку CPU Z маємо 602 поінти у сингл-тесті і 5545 у мультипотоці. Що стосується GPU Z, то все також коректно, але не бачу ніякої згадки, що це 680M. Далі в нас Cinebench R23. Запускаємо тест і у підсумку маємо 1498 поінтів. Це норм чи стрьом? Перейдемо до Premiere Pro. Відео 4К, 25 FPS в H265 кодеку, 10 біт, 420. Відео відтворюється легко, по таймлайну плаваємо швидко, і якщо додати кольор корекцію, то все теж на рівні. Відео майже у 6 хвилин зарендерилось за 3 хвилини 5 секунд. Це у 2 рази краще, ніж на Ryzen 5600H. Вибачте, але тести у іграх будуть через зйомку камерою. Майнкрафт, топові шейдери і маємо 40 FPS. Вимикаємо їх і маємо вже плюс-мінус 500 FPS. CS2 низькі налаштування графіки, в середньому 110-120 FPS, нижче 85 не було. Dota 2, налаштування графіки краса, маємо 60-75 FPS. У Stray на високих налаштуваннях графіки маємо всього 30 FPS. Чомусь я думав, що буде краще. І остання гра на тесті Daylight 2. Низькі налаштування графіки і ми маємо 35-40 FPS. FSR можна викрутити на мінімум і буде десь 45 стабільних FPS. Що у підсумку? Якщо ви хочете максимум продуктивності у маленькому корпусі та стильний дизайн, але не готові віддавати 15-20 тисяч за брендові моделі, то міні-ПК на базі Ryzen 6800H – це дуже топовий варіант. Особливо, якщо ви берете його без SSD та ОЗП, а додаєте їх самостійно. У моєму випадку це вже другий міні-ПК з AliExpress, і китайці з кожним разом стають менш китайцями. Якість росте, BIOS становиться краще, та збірка становиться ще більш кращою. Але все одно перед покупкою раджу дивитись такі відеоогляди. Не всі моделі однакові. І ще раз нагадаю, що я купував його на Алі, і усі посилання будуть у описі до цього відео. На цьому тема мініатюрних ПК не закінчується. У наступному відео я хочу показати вам найдешевший варіант міні-ПК, але щоб він щось міг показати. Як і казав, якщо вам ця тема цікава, то пишіть у коментарях. По-старому, ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на цей канал. Всім па-па!